вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Цьогоріч у Бучачі планують оновити нижній фасад і цокольну частину міської ратуші. Тернопільські патрульні провели спецоперацію «Пропусти швидку». Степан Ванкевич зі Збаража бере участь у міжнародних змаганнях зі спортивної радіопеленгації у Львові. Тернополянка з рідкісним захворюванням. Немає коштів, щоб заплатити за лікування. Цьогоріч планують оновити нижній фасад і цокольну частину Бучацької ратуші, відреставрувати 9 скульптур Пінзеля, які були на будівлі, та відновити геральдичну композицію головного фасаду пам'ятки культури. Про це сьогодні на нараді повідомив заступник начальника управління містобудування та архітектури області Віктор Якимук. На це виділили більше ніж 12 мільйонів гривень. Це проект відновлення Бучацької ратуші. На ньому зображені всі скульптури, які були втрачені. 9 відомих з них виконані Іоанном Георгієм Пінзелем. Скульптор Роман Вільгушинський показує фотографії відреставрованих робіт зі своєї майстерні. Вони виготовлені з м'якого матеріалу, згодом їх мають обрамити каменем і розмістити на ратуші. 9 скульптур на ратуші відомих, де залишилися якісь залишки тих скульптур. На основі цього ми робимо реконструкцію нових скульптур. Ну, деякі скульптури більше зберелися, деякі менше зберелися, деякі ми використовуємо фотоматеріали. По фотоматеріалах доробляємо. Лишилося от саме складніше, це є портал, це є центральний вхід. Там є геральдика, геральдична композиція, і там і фігури, теж є фігура крилата трубач, анімалістична скульптура лева, який лежить. За словами заступника начальника управління містобудування та архітектури області Віктора Якимука, на реставрацію ратуші цьогоріч виділили більше 12 мільйонів гривень. 9 мільйонів 600 тисяч міського бюджету за рахунок коштів державного бюджету і 2 мільйона за рахунок коштів міського бюджету міста Бучачі. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Бучацька ратуша – пам'ятка архітектури 18 століття. Наразі відреставрували купол, другий і третій яруси будівлі. Коли завершать реставрацію ратуші, не кажуть. За словами скульптора Романа Вільгушинського, на це піде більше року. За годину спецоперації «Пропусти швидку», яку проводила патрульна поліція з 12-ї години, один автомобіль не пропустив карету швидкої допомоги. Акцію провели для того, щоб нагадати водіям про необхідність реагувати на спецсигнал автомобіля медиків та пропускати його під час руху. Це об'їзна Тернополя. Водій автомобіля «Москвич» не відреагував на спецсигнал. Пане водій, їде спецмашина з сиреною, з маячками. Так. Чому не пропускаєте? Я не маю куди дітись право. Як не маю куди дітися? Біля вас права сторона вільна. Ні, ну це автобус у мене, автобус що, переді мною, ну час писав, я на праву сторону буду повернути. На той момент автобуса вже не було з боку, розумієте? Там машина... Ви ж не реагуєте зразу, ви маєте завчасно відреагувати, ми ж їдемо від Білого замку, у вас є купа часу, щоб зреагувати. Приведіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний на транспортний засіб і страховий поліс. Тернополянин Орест Барський показує документи на авто. Автобусу я не мав куди дітись. Але ніколи не попадали в такі випадки? Ніколи. Водія віддали усне попередження. За словами патрульного поліцейського Віталія Сушко, штраф за таке порушення – 510 гривень. Ігор Придун працює водієм швидкої допомоги рік.
буквально на днях вернувся, я трошки був в Європі. Там, як швидка їде, то святе. Машини стають, з'їжджають з дороги на бордюри, і це там значно більше розуміння, відповідальність за те, що не дають проїзду транспортним засобам, які мають якісь екстрені виклики. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. У Львові розпочались міжнародні змагання зі спортивної радіопеленгації. Спортсмени за допомогою спеціального обладнання шукають передавачі звуку у лісі. Поборотися за нагороди приїхали 160 учасників з Польщі, Словаччини, Румунії, Китаю, Макао, Гонконгу та різних областей України. У змаганнях бере участь наш земляк Степан Ванкевич. Триватимуть вони 4 дні. Протягом змагань спортсмени матимуть 4 забіги. Перша траса з радіопеленгації була у лісі в Брюховичах. Загалом на трасі в Брюховичах 5 ось таких датчиків, кожен з яких передає свій звук. Завдання спортсмена полягає в тому, щоб за допомогою спеціального обладнання знайти потрібний датчик та якомога швидше прибути на фініш. Аби почути сигнал передавача, потрібно налаштувати апаратуру на певну частоту. У мене зараз в руках переймач на 3,5, який ловить передавачі за частотою 3,5 МГц. Сьогодні траса була досить легка, але потрібно було затратити багато сили, щоб вилізти, то спуститися з яра, то вилізти на яр. Мої сподівання на друге-третє місце, або якщо вийде, то навіть і перше. Іноземним спортсменам траса видалась складною. Попри невелику відстань, їм довелося докласти зусиль, аби знайти потрібний датчик. Траса була короткою. Ми звикли бігати 10 кілометрів – стандартна дистанція для чоловіків. Проте були деякі труднощі через те, що українські датчики передають сигнал тихіше, ніж ми звикли. Через це було складно орієнтуватися, чи близько ми до цілі. Учасники з Китаю не змогли показати найкращого результату під час першого забігу. Кажуть, важко було орієнтуватись. Наразі немає сподівань на перше місце. Мої опоненти дуже сильні. Я намагаюся боротися за медаль, але не впевнений у позитивному результаті. Я втратила одну ціль, адже сигнал іншого датчика перекрив той, який я шукала. Мені забракло часу, я змушена була повертатись. Сподіваюсь, наступного разу я покажу кращий результат. Наступний забіг спортсменів завтра. Траси облаштують у Стрийському парку. У доньки Ольги Меуш з Бучацького району при народженні діагностували первинний імунодефіцит. Це спадковий генетичний дефект імунної системи, який викликає підвищену сприйнятливість до різних інфекцій. До 18 років необхідну терапію вона отримувала безкоштовно. Усі витрати покривала держава. Після того, як дівчина досягла повноліття, безкоштовно лікуватися вона вже не може. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Мама дівчини Ольга Меуш розповідає, після того, як донька стала повнолітньою, зіткнулися з проблемою, де взяти гроші на лікування. На однорічний курс замісної терапії потрібно 400 тисяч гривень. Грошей немає. Каже, має бути державна програма, яка гарантуватиме безкоштовне лікування дорослих пацієнтів з таким діагнозом. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я буде подавати бюджетні карти в Міністерство фінансів для затвердження бюджету для дорослого населення з первинним імунодефіцитом, тобто від 18 років. Бо до 18 років діти забезпечуються, а після 18 років дитина стає з її сім'єю сам на сам з проблемою. До цього часу кошти на дорослий населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. На відміну від багатьох інших рідкісних захворювань, первинний імунодефіцит можна успішно лікувати. Але, як каже обласний дитячий імунолог Любов Дмитраш, лікування дороговартісне, тому без підтримки держави просто не обійтися. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки.
через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато. Ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних. І таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування. Об'єднується в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Як ви чули у сюжеті, 9 серпня Міністерство охорони здоров'я має подати бюджетні карти для затвердження бюджету для дорослих з первинним імунним дефіцитом. Ми продовжимо стежити за темою і перевіримо, чи виділять ці кошти. У Тернополі на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, 28 серпня під час святкування Дня міста встановлять 4 іменні зірки, повідомив Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтва Тернопільської міської ради. Цьогоріч будуть встановлені зірки народному артисту В'ячеславу Хім'яку, журналісту, покійному громадському діячу Григорію Бурбезі, дата 150-річчя просвіти української ми не можемо минути. В нас є така традиція, що була зірка добровольця, зірка волонтера, зараз зірка просвіти. І ще давніше на сесії розглядалось питання вшанування саме пам'яті Богдана Хаварівського. Зазначу, алею зірок відкрили 28 серпня 2011 року під час святкування Дня міста. На бронзових пам'ятках у формі зірок іменують людей, які долучились до розвитку Тернополя. Сьогодні на алеї 18 зірок. Рік тому Тернопільська алея зірок поповнилась 3 таблицями. Одна із них присвячена добровольцям АТО, на інших – імена Віри та Дмитра Стецька і Василя Ярмуша. У Тернополі тролейбус номер 7 курсуватиме за новим маршрутом. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Тролейбус курсуватиме через масив Східний до Промислової вулиці, далі вулицями Лук'яновича, Бродівською і до залізничного вокзалу й автовокзалу. Тоді у зворотньому напрямку повертатиметься до Східного масиву. Тим чином ми зможемо забезпечити потребу в громадському транспорті мешканців гуртожитки, які живуть на вулиці Лук'яновича, а також дуже багато зараз з'являється нових підприємств, виробництв, які знаходяться на вулиці Промисловій, на Бродівській, і будуть мати можливість доїжджати люди і на роботу, і повертатися з роботи. Протягом ближчого тижня часу будуть завершені всі необхідні роботи, які зв'язані з підготовкою зупинок громадського транспорту, під'їздів. І ми плануємо, щоб ще в серпні місяці, до святкування Дня Незалежності, ця лінія вже почала, і цей тролейбус, цей маршрут почав повноцінно функціонувати. Попередньо заплановано роботу 4 тролейбусів на даному маршруті. Якщо буде потреба їхнього збільшення кількості, то вже оперативно реагувати по мірі потреби. Нагадаю, раніше цей тролейбус курсував з масиву Східний до вулиці Промислова і назад у зворотньому напрямку. На цю годину у мене все. Ще більше новин я розповім о 20:40.